Подолання українофобії, яку століттями насаджував російський агресор, першочергове завдання влади. Про це лідер всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок заявив на Галичині у Бродах. На превеликий жаль, не тільки під час радянської окупації на всій території України нав'язувалася антиукраїнська пропаганда, але й під час практично 20 років української незалежності ми не бачили активної протидії антиукраїнської пропаганди. В результаті українофобія, вона стала якоюсь такою певною нормою, чуть чи не державною політикою, це стало звичні речі. Результати українофобської політики назовні, зазначив Олег Тягнибок. В Сімферополі була лише одна українська гімназія, а українською мовою навчалося тільки 7% кримських школярів. У прайм-тайм на центральному телебаченні частка державної мови знизилась до 30%. Українською видавали лише третину газет, нагадав свободівець. Саме тому зараз потрібно в кримінальному законодавстві вводити конкретну норму, запровадити конкретну норму. Найжорсткіше кримінальне покарання за будь-які прояви українофобії в будь-яка країна світу, повірте, будь-яка країна світу, якщо не захищає своїх національних інтересів, якщо не забезпечує національну ідентичність, вона програє в усьому. Вона програє в економіці, вона тоді не буде мати забезпеченої соціальної справедливості і буде дуже ранима до будь-яких зовнішніх і внутрішніх агресій. Ключовим елементом у подоланні українофобських пережитків є звільнення від тоталітарної совєтської спадщини, наголосив націоналіст у Золочеві. І тут потрібна чітка, тверда і послідовна державна політика, що завершить десовітизацію, новим поштовхом до якої стала революція гідності. «Свобода» подала проект закону 3530 за номером про заборону комуністичної ідеології. В цьому законі передбачено проведення публічного судового процесу над комунізмом. Потрібно ліквідувати усі знущальні символи цього комуністичного режиму, які, на превеликий жаль, до цього часу залишаються в українській державі. Це потрібно для нашої історії, для забезпечення історичної пам'яті і, в першу чергу, це потрібно для майбутнього. Депутати-свободівці активно протидіють проявам українофобії. Розробили проект постанови про подолання наслідків совєтської окупації України. Низку ініціатив, спрямованих на захист і підтримку української мови. Революція гідності, вона поламала певні стереотипи. І сьогодні і на сході України гасло бандерівське «Слава Україні, героям слава» абсолютно нормально і адекватно сприймається. Ну що говорити, якщо це гасло вже навіть кричать в Москві, там під стінами Кремля, під Путіним. Олег Ярославович, тисну руку. Дякую за зустріч. Дякую вам.